Скрининг – это не обследование больных людей, это обследование здоровых с целью выявить предраковые состояния, пролечить их, не допустить развития онкопроцесса. Скрінінг – доволі корисна діагностика, проте в нашій країні поки що недоступна. Саме це – одна з серйозних причин такої кількості хворих на онкологію українців. Щоб організувати скрінінг рака молочної залози, необхідний достатній парк мамографічних установок. К сожалению, на сьогоднішній день ми можемо констатувати той факт, що скрінінга рака молочної залози в Україні не существує. Альтернатива скринінгу – мамографія. Апарати для цього виду діагностики присутні у багатьох медичних закладах Одеси. Мамографи є. Мамографи є в онкодиспансері, є на Тяністі, я знаю, що є в Інтасані, є в обласній лікарні. У багатьох частних центрах працюють мамографи. Аналогові, цифрові, достатньо хороші на сучасні. Більше того, в цих центрах є підготовлені спеціалісти, які правильно розшифровують цю інформацію, дають дуже правильне і грамотне заключення. Проте навіть таку альтернативу скринінгу українські жінки оплатити не в змозі. Наразі рентгенівські плівки коштують чималих грошей, тож український народ поступово звикає до економії на власному здоров'ї. Валентин Блях, Владислава Гарбарь, «Факти».